призначений зрячий. Мабуть, із подиву, що він там з неба побачить. Що за вогонь, що за люди, і що там цікавого буде. А то була ніч, а то була піч. Розплющимо, ранок зустрінемо, глина до глини. Зроблять як треба. Це вже не вміння, це дар, ніби спущений з неба. І не дається він просто, і вже не відмовишся досить, бо сам собі друг і знову за круг.
чуєм спину, то світла і зморок, то очі розплющимо, ранок зустрінемо, година до години.